Зупинка Гнідівська обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова. Дохід до обласної станції переливання крові. Пам'ятайте, одна доза зданої вами крові врятує життя своїм пацієнтам. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Валентина Опелінівського. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Мальта Небесної Пісні. Зупинка площа Мальта Небесної Пісні. Рухи на Мальта Небесної Пісні.